Земля всіяна склом, зруйновані конструкції в офісних та житлових будинках. Це наслідки сьогоднішнього нічного обстрілу російськими військовими серед міста Херсона. Обстрілювати цей житловий квартал почали близько 3-ї години. Віра Маєвська, мешканка будинку, розказує, нарахувала 4 вибухи. Між ними було 15-20 хвилин перерви. Вікна у квартирі, каже, дивом ціліли. Я тільки почала дрімати, і в це время почалось. Спочатку на кришу посипалось, як гвозді. Я посмотрела на вулиці, стало видно, як днем, фосфорна бомба. И освещала всю. Я позакрывала окна, двери, вот на балкон везде, и тут началось. Я еле в себя потом пришла. Сразу такой страх, все дрожало. З самого ранку комунальники та місцеві жителі прибирають на вулиці наслідки нічного обстрілу. Це поки перший трактор, зараз ще техніка тут. Всі здання там, у дворі, вікна вибиті, пожежа була. Через цей обстріл дві людини отримали поранення, розказує керівник прес-офісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Другий день поспіль обстрілюють зранку, потім в четвертий знову обстріляли Херсон. Поранена жінка 56 років та чоловік 59 років. Лікарі надають допомогу. Херсонську громаду російська армія обстріляла 16 разів, за даними міської військової адміністрації. Влучання, крім самого міста, зафіксовані у Садовому та на Дніпрянському. Також під обстрілами була Береславщина. За інформацією начальника районної військової адміністрації Володимира Літвінова, в Одрадокам'янці через авіаційний удар пошкоджена будівля ліцею і 2 житлових будинки. Село російські військові обстрілювали із артилерії. Загалом, як повідомляє обласна військова адміністрація, до окуповану територію Херсонщини армія Російської Федерації обстрілювала 74 рази, випустила 441 снаряд з різних видів озброєння. Минулої доби одна людина загинула, ще 8 отримали поранення. Олена Ліщенко, Ольга Ляшенко, Ігор Петченко. Суспільне. Новини Херсон.